У п'ятницю до адміністрації президента з пікетом прийшли мешканці Білоцерківського, Тетіївського, Терещенського та низки інших районів Київської області. Люди вирішили нагадати гаранту Конституції, що колишні регіонали не мають повертатися до влади. Ми зібралися нашою територіальною громадою 92 округу за те, щоб представники партії регіонів не балотувалися в нас на окрузі, так як вони зганьбили наш регіон, не розслідується ні одні справи, все замовчується. Ну, це якось воно виходить, що ну, не по-людськи. Від блоку Петра Порошенка на окрузі балотується одіозний регіонал Віталій Гудзенко, який за влади Віктора Януковича працював заступником губернатора Київської області. Нині люди побоюються, що безкарність часів того режиму повернеться в країну, щойно такі кадри проходитимуть до Верховної Ради. Ми сьогодні, представники територіальної громади, хочемо застерегти президента від цих необачних дій. Ми хочемо, щоб люди, які прийдуть в парламент, формували закони і самі їх дотримувалися. Я вам приведу один приклад, що не наш кандидат, а кандидат від 92-го одномандатного округу Гудзенко запросив голів сільських рад в робочий час до себе в господарство, провів екскурсію, влаштував ланч для них. От на цьому то саме. От ми вважаємо, що це неправильно, це своєобразний підкуп. Якщо президент не спинить таких аферистів, то через старі корупційні схеми колишня влада знову повернеться до управління країною і почне знову збагачуватися за рахунок звичайних людей, як це робив, приміром, Гудзенко. Його бізнес формувався в період правління Януковича і Азарова. І тому ми вважаємо, що такі люди не можуть представляти інтереси простих людей праці в нашому найвищому законодавчому органі влади. За підсумками пікету представники громад районів 92-го округу ухвалили звернення до президента. Люди сподіваються, що глава держави зможе нарешті зупинити свавілля колишніх регіоналів.